Смертельне ДТП сталося ввечері 15 жовтня у Гайсинському районі. 53-річний водій виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з мікроавтобусом. Наслідок аварії загинули 50-річна жінка та її 27-річний син. Ще четверо важкотравмовані, їх госпіталізували. Наразі з'ясовуються обставини автопригоди. У Нацполіції Вінницької області повідомляють, по факту ДТП розслідується кримінальне провадження, що передбачає позбавлення волі до 10 років.